Україна в лідерах по захворюваності на туберкульоз в Європі. У 2023 році було зареєстровано майже 20 тисяч випадків активного туберкульозу, з яких більше пів тисячі припадають на дітей до 14 років. Таку статистику навів головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Що потрібно знати українцям про туберкульоз і в чому його небезпека? Поговоримо з Яною Терлєєвою, провідним фахівцем з питань лікування та профілактики туберкульозу Центру громадського здоров'я МОЗ України. Пані Яно, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, вітаю вас. Пані Яно, нині першість за рівнем захворюваності на туберкульоз в Україні посідає Одещина. Такі дані навели в обласній адміністрації. Скажіть, будь ласка, чому саме південний регіон став лідером цього антирейтингу? По-перше, слід зазначити, що поширеність туберкульозу залежить в першу чергу навіть не медичних проблем, а залежить значною мірою від економічного рівня розвитку регіону. Власне кажучи, саме тому країни європейського регіону в меншій мірі хворіють на туберкульоз. А взагалі в усьому світі на перших місцях такі країни, як Індія, Китай, Пакистан, Конго, тобто ті країни, в яких і нижчий економічний рівень розвитку, нижчий доступ до медицини і поширені фактори ризику туберкульозу, куріння, зловживання алкоголем, поширеність ВІЛ-інфекції, діабету. Тому слід зазначити, що традиційно в Україні останні кілька десятиліть хворіють переважно на півдні країни і на сході країни. Одещина так дійсно протягом багатьох років є одним із лідерів, можна сказати, через комплекс таких причин. Давайте детальніше поговоримо про динаміку поширення цього захворювання загалом по всій Україні. А якою зараз є ситуація? І якщо порівнювати з аналогічним періодом початку минулого року, більше випадків чи навпаки менше? По-перше, слід зазначити, що насправді туберкульоз є складною задачею для подолання для України. Особливо зараз, коли ми більше 2 років перебуваємо в постійному стресі, боремося за свою незалежність, за свободу в умовах повномасштабної війни проти нашої країни. Сама по собі війна – це вже є фактор ризику для подальшого поширення будь-яких інфекційних хвороб, і туберкульоз, на жаль, не є виключенням. За даними 2023 року Центру громадського здоров'я, захворюваність зросла на 7,3%. Але що слід зазначити? З одного боку, наша медична система продовжує стійко працювати. Вона швидко адаптувалася до нових реалій, пов'язаних з виявленням туберкульозу і наданням медичної допомоги в умовах війни. Фактично, всі регіони на сьогоднішній день продовжують надавати медичну допомогу, продовжують виявляти туберкульоз і в тому числі застосовувати більш нові, більш сучасні методи діагностики і виявлення. Тобто це також впливає на виявлення туберкульозу. З іншого боку, давайте згадаємо буквально кілька років, як ми боролися з пандемією COVID-19 і з негативними наслідками, до яких призвела пандемія COVID-19. І, власне кажучи, на туберкульоз COVID-19 вплинув значною мірою. Фактично на 30% тільки в перший рік поширення пандемії COVID-19 у нас знизилась саме виявляємість туберкульозу. Тобто не захворюваність, а виявляємість туберкульозу. Тому другим таким фактором, який ми наводимо як експерти, це те, що система відновлюється після пандемії COVID-19. Люди звертаються за медичною допомогою. Ті, які хворіли в попередні роки, зараз такі люди більше звертаються за медичною допомогою. І третій факт – це те, що ми вже бачимо, поки незначний, але вже бачимо негативний вплив війни, який також приводить до збільшення захворюваності на туберкульоз. Тому це також проблема є складна. Бачимо, що ціла низка факторів впливають на те, що зараз зростає захворюваність на туберкульоз. Але як експерти ми звертаємо увагу на те, що протягом багатьох років в Україні не довиявлявся туберкульоз на 20-25-30%. Це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. А серед дітей недовиявлення протягом останнього часу складає в 2 рази. Тому коли ми говоримо, що зростає захворюваність на туберкульоз, треба бути дуже обережними і зважувати на всі фактори. Тобто не зразу слід казати, що це однозначно негативний вплив. А скажіть, будь ласка, якою була смертність від цієї хвороби за минулий рік? На жаль, на сьогоднішній день туберкульоз є однією з провідних причин смертності в усьому світі.
І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, наприклад, в минулому році туберкульоз був фактично другою за поширеністю причина смерті після пандемії, після COVID-19. Також туберкульоз є основною причиною смертності серед людей, які мають супутню ВІЛ-інфекцію. В Україні кожного року, на жаль, нам не вдається спасти більше тисячі людей з туберкульозом. В цьому році статистика буде доступна ближче у квітні місяці, але ми вже зараз бачимо, що значною мірою зростають саме важкі випадки туберкульозу, коли люди звертаються пізно за медичною допомогою, і фактично спасти таких людей дуже важко. Основне – це те, що сьогодні туберкульоз є абсолютно виліковною хворобою. Але що для цього потрібно? Для цього потрібно своєчасно звернутися за медичною допомогою. На жаль, зараз люди, які мають обмежений доступ до медичної допомоги, ми знаємо, наскільки важко зараз звертатися за медичною допомогою в прифронтових регіонах, в регіонах, які зараз після деокупації і переважно якраз звідти поступають люди досить пізно, і спасти їх медикам просто немає можливості. Тому ситуація, знову підкреслю, нас дуже бентежить в плані того, що вона буде погіршуватися. Пані Яно, дуже часто лікарі кажуть, що деякі хвороби молодшують. Тобто, навпаки, молоде населення частіше захворює на деякі хвороби. Що з туберкульозом? Одним із факторів по туберкульозу, і хто частіше хворіє, це хворіють, на жаль, чоловіки, переважно молодого віку, 20-40 років. Це було і до війни, і за часів війни ми також бачимо, що це спостерігається. Але ми звертаємо увагу те, що за останній рік значною мірою зросла захворюваність саме серед дитячого населення. Фактично на 40% такого в нашій країні не було нікого, ніколи. І це також пов'язано з одною причиною, це те, що покращується виявлення туберкульозу серед дітей. І з іншою причиною це те, що діти, вони є відображенням ситуації у суспільстві. І, на жаль, війна перша, на кому вона негативно відображається, це якраз наші найменш захищені діти. І зараз ми приділяємо значну увагу цьому питанню і проводили розбір фактично ситуації в кожному регіоні для того, щоб посилити міри і попередження, і захисту наших дітей від туберкульозу. Пані Яно, лікарі кажуть, для того, щоб потім не бігти в медзаклади, треба робити профілактику. Я пам'ятаю, що в школі нам теж робили ці як щеплення, такі манту їх називали, для того, щоб виявляти, є ризик чи нема ризику. Як зараз? Роблять взагалі люди щеплення, чи навпаки, вони ігнорують це? І через це, можливо, і підвищився рівень захворюваності на цю хворобу? Якраз ви згадали один із найрозповсюдженіших міфів. І населення досить часто плутає щеплення і вакцинацію. Єдина вакцинація, яка на сьогоднішній день проти туберкульозу – це вакцина БЦЖ. Обов'язково треба робити вакцинацію в пологовому будинку. На жаль, зараз ми бачимо, що діти народжуються в непристосованих для цього умовах, і в підвалах, і в бомбосховищах, і іноді мами не встигають або з якихось причин не роблять вакцинацію. Тому якщо мами, які народили в Україні чи виїхали за кордон, не зробили вакцинацію БЦЖ, будь ласка, обов'язково її треба наздогнати. Якщо дитинці виповнилося 2 місяці, тоді попередньо, перед тим, як робити вакцинацію, треба зробити пробу манту. Якщо дитинка вже інфікована туберкульозом, то, відповідно, їй робити вакцинацію не потрібно. Якщо за цей час дитинка не встигла проконтактувати з людиною з туберкульозом, тоді їй, тобто проба манту буде якраз негативна, тоді цій дитині треба зробити вакцинацію БЦЖ. Розвиток важких, ускладнених, генералізованих форм туберкульозу переважно у дітей до 5 років.
Тому ми, як медики, рекомендуємо звернути в першу чергу саме на цю вікову категорію, щоб всі наші дітки до 5 років були вакциновані. Вакцина на сьогоднішній день є доступна, вона є однією із найбезпечніших і добре вивчених вакцин. Цій вакцині вже більше 100 років, але вона до сих пір є дієвою і ефективною саме в дитячому віці, і саме від розвитку генералізованих важких форм туберкульозу, які спостерігаються високими рівнями смертності. Що стосується загального населення, що тут робити, як себе зберегти? Ну, перш за все, треба вести здоровий спосіб життя. Здавалося б, це банально, але тим не менш. Курці, люди, які зловживають алкоголем, вживають наркотичні засоби, вони є в групі ризику. Тому відмовитися від цих шкідливих звичок, дуже багато програм підтримки, зараз якраз чудова нагода цим скористуватися. Друге – це те, що є групи підвищеного ризику розвитку туберкульозу. І саме ці групи є дієві методи, якими можна їх захистити. Хто відноситься до таких груп, яким потрібно профілактичне лікування? В першу чергу відносяться люди, які контактували з іншими людьми, хворими на активні форми туберкульозу. Друге – це люди, які хворіють на силікоз. І третє – це люди, у яких знижена імунна система, наприклад, є супутня ВІЛ-інфекція, або люди, зверніть увагу, це відносно нова категорія, люди, які отримують фактор некрозу пухлин, або готуються до трансплантації органів чи кісткового мозку. Всім цим категоріям, які я назвала, необхідно обов'язково пройти профілактичне лікування. А з чого воно складається? Профілактичне лікування складається з одномісячного або тримісячного прийому протитуберкульозних препаратів. І ще раз нагадаю, що на сьогоднішній день протитуберкульозні препарати доступні в усій країні, вони є безкоштовними. Для цього треба звернутися до свого сімейного лікаря. За необхідності він може направити до фтизіатра. Дякую. Це основа. Дякую вам дуже. На жаль, наш час закінчується. Я вам дуже вдячний за цю розмову і за цю дуже вичерпну інформацію. Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, дякую за вашу позицію. Я нагадаю, це була Яна Терлєєва, провідний фахівець з питань лікування та профілактики туберкульозу Центру громадського здоров'я МОЗ України.